Покровський напрямок лишається найгарячішим на фронті. Напружена ситуація і на Курахівському. Загалом кількість боїв наближається до 200. Докладніше про обстановку на кожному з напрямків дізнаємося від речника Генштабу ЗСУ Дмитра Лиховія. Він зі студією наживо. Пане Дмитре, вітаю. Слава Україні. Тож, яка нині ситуація на передовій? Доброго здоров'я, пані Лілія. Героям слава. Протягом минулої доби відбулося 189 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та по населених пунктах 4 ракетні удари із застосуванням 6 ракет, а також 74 авіаційні удари. Зокрема, скинув 128 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив майже 4700 артилерійських обстрілів. Росіяни завдавали авіаударів, зокрема, в районах населених пунктів Студенок, Кучерівка, Будівельне, Вишеньки, Яструбщина, Білопілля, у Серебрянському лісництві, Сіверськ, Часів'яр, Костянтинівка, Бересток, Мирноград, Шевченко, Калинове, Білицьке, Яблунівка, Розлив, Новодонецьке, Тамарівка, Новодарівка, Богоявленка, Мала Токмачка, П'ятихатки, Веселянка, Антонівка, Кардашинка та Львове. Щодо ситуації на конкретних напрямках. На Харківському напрямку за минулу добу ворог 16 разів намагався штурмувати наші позиції в районах населених пунктів Бургуватка, Стариця, Тихе та Вовчанськ. Успіху не мав. На Куп'янському напрямку за добу відбулися 24 бойові зіткнення. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Новоосинового, Глушківки, Стельмахівки, Андріївки, Кругляківки та Вишневого. На Лиманському напрямку московити атакували 24 рази. Намагалися просунутися уперед у бік Греківки, Макіївки, Невського, Новосадового, Діброви, Серебрянки, Григорівки та в Серебрянському лісництві. По Серебрянському лісі ворожа авіація завдала ударів понад 60 некерованими авіаційними ракетами. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 3 штурмові дії російських загарбників поблизу Верхньокам'янського та Білогорівки. На Краматорському напрямку окупанти атакували 3 в районі Часового Яру. Всі штурми було зупинено. На Торецькому напрямку агресор вчиняв 18 атак неподалік Торецька, Залізного, Неліпівки та Щербинівки. Зазнав втрат та відступив. Найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку, де нашими захисниками було зупинено 43 штурмові і наступальні дії ворога у бік населених пунктів Новоторецьке, Новогродівка, Лисівка, Миролюбівка, Воздвиженка, Сухабалка, Миколаївка, Селидове та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак знову поблизу Селидового. Тут сили оборони стали на заваді понад 20 штурмовим діям. На Курахівському напрямку наші воїни відбили 31 атаку на позиції поблизу Георгіївки, Костянтинівки, Курахового, Цукуриного та Катеринівки. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Курахове та Георгіївка. На Времівському напрямку противник здійснив 8 штурмів наших позицій в районах Вугледара, Богоявленки та Золотої Ниви. Активно задіював для ударів штурмову і бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку окупанти атакували в районі Малої Токмачки, отримали жорстку відсіч та зазнали втрат. На Гуляйпільському і Придніпровському напрямках російські загарбники штурмових дій не проводили. На Волинському і Поліському напрямках теж без змін, ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території Росії активно застосовує артилерію і авіацію по районах українських населених пунктів. І Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку в РФ. Лілія. Пане Дмитре, розкажіть, яких втрат зазнали окупанти за останню добу завдяки нашим воїнам? Лілія, так, наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці, активно підривають наступальний потенціал росіян і в їхньому тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали близько 1370 осіб, безповоротні й санітарні разом. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 44 бойові бронемашини, 33 артилерійські системи, 98 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 73 автомобілі та 1 одиницю спеціальної техніки.
Вітання з Днем захисників і захисниць України. Будьте причетними, ставайте до лав. Переможемо разом. Слава Україні! Героям слава, дякуємо і вас зі святом. Я нагадую, що з нами наживо був речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій.